Це наш хлопський чоловік приїхав на ротацію солдат, і в нього сказала машина і попросив нас, щоб ми йому щось допомогли справити машину. Дуже дорога ремонт, у нього задній міст полетів повністю. Треба все міняти, масло міняти. І буде вертатися в п'ятю на базу розташування своєї часті. Повторна ротація буде. Мусить допомогти, бо чоловік не має грошей, щоб поправити цю машину. Це його собственна машина, він взяв з собою до зону АТО, антитерористичну операцію, щоб воювати за Україну.